У лісовому господарстві Хмельницького району щороку вирубують близько 2000 ялинок згідно інвентаризації. Про це розповідає начальник відділу лісового господарства державного підприємства «Хмельницьке лісомисливське господарство» Сергій Гришак. Ми стараємось щороку садити, щоб у нас не було пробіла в висотах. Тобто маленькі підростають, більше, ще більше стають. Тобто у нас кожна висота щороку є. Від метрових до півтора, до двох, до трьох і так далі. Самі старші вже є навіть по 6-7 метрів. Ми заготовляємо на дитячі, на садочки дитячі, на школи, на церкви. Усі заготовлені для продажу ялинки обов'язково маркуються спеціальними стрічками зі штрих-кодом. Вибрати і купити новорічне дерево можна безпосередньо на плантації в лісі. Людина приїжджає, ціна відповідно дешевша, тому що рахується франко-плантація, не франко торговельний майданчик для продажу. Клеються на кожну ялинку самоклеючі плівки, які ми заздалегідь купуємо відповідної фірми. Вони всі зареєстровані в базі електронного обліку, тобто по цьому штрих-коду можна пробити будь-яку ялинку, де вона куплена, коли, яка висота, яка ціна за неї була заплачена. За його словами, наймолодшому дереву, яке йде під зруб, має бути не менше 5-6 років. Надто великі ялинки вже не формат. Коли самі більші, вони вже там по 7-8 метрів, тобто їх вже ніхто, вони не востребувані по покупці, і тоді ми цю площу можемо залишити під лісові культури. Це штучно створене насадження. Ми приглядаємося, чи воно нам підходить по розміщенню, по густоті. Якщо ні, значить, якщо там мова йде про пару дерев, ми їх зрізаємо, наново робимо підготовку ґрунту і знов насаджуємо нові. За словами начальника відділу використання лісових ресурсів та охорони праці Хмельницького лісгоспу Віктора Палаша, у власних точках продажу маркувальні засоби на ялинки чіпляють безпосередньо перед покупцем. В разі реалізації великими партіями усі ялинки маркують заздалегідь. Вартість ялинки залежить від її висоти. Якщо ми беремо ялинку до 1 метра, ціна із ПДВ 72 гривні. Ті ялинки, які не продаються до свят, ми маємо, що як ми лісове і мисливське господарство, то, наприклад, ці гілки тонкі, вони обрубуються і дають на корм для корму диким тваринам на землю. А от грубші, наприклад, стовбури, через в нас є дробільна машина, ми перебиваємо її на щепу. За його словами, цього року заготовили для продажу 1000 ялинок. Якщо буде потреба, їх кількість збільшить. Леся Боровець, Дем'ян Цегольник. Новини на Першому.